Місяці перебування за кордоном і насичений графік. Карантин застав Ярославу Магучих на тренувальних зборах у Португалії. Там спортсменка готувалась за спеціальною програмою. Мы были в маленьком городке, там было мало людей, но тоже выходили. На пляже выходили только те, которые бегают. Поэтому, а так под конец ходили в масках. Тоже ходили в масках таких и шлемах в магазинах. Тренировочный процесс проходил по одной тренировке. Мы постоянно тренировались на пляже, потому что укреплялись, делали разные упражнения и дышали свежим воздухом. Ярослава показує свої нагороди, їх у неї чимало. Цей кубок – спогади про перемогу у найпрестижнішій серії міжнародних турнірів World Athletics Indoor Tour. На ньому цьогоріч дніпрянка встановила новий світовий рекорд серед юніорів. Взяла висоту 2 метри 2 сантиметри. 2.01 – це рекорд світу серед юніорів, він принадлежить їй же. Якщо вона зараз справиться з цією висотою, то і вона з нею справляється. У 2020-му Ярослава Магучих у гарній спортивній формі. Виграла один за одним 6 великих турнірів – у Німеччині, Словаччині, Шотландії, Норвегії та Львові. А далі усі змагання відмінили. Тільки приїхали на збори, тут відмінили головний старт. Ми будемо нічого не міняти. І в середині збору там відмінили чемпіонат світу, потім відмінили чемпіонат Європи. И мы понимаем, что вот вирус, но все равно нужно тренироваться. И на самом деле эта ситуация покажет, кто может выжить в таких условиях, вот карантина, заниматься, все бегать и показывать потом хороший результат на соревнованиях. Ярослава Магучих розпочала займатися стрибками у висоту 10 років. Білет у великий спорт їй дала Дніпровська спортивна школа номер 3. У юнацькому віці вона виграла всі змагання і встановила кілька світових рекордів. Її блискуча спортивна кар'єра схожа на казку. Хоча ще кілька років тому вона про це й не мріяла. Когда я выиграла юношеский чемпионат мира в Кении, ну, это был хороший результат. Но, понятное дело, все понимали, что я еще юноша, мне еще расти, расти, укрепляться и дальше показывать результаты. То тогда никто и не представлял. Конечно, там мечтала, вот, ну, с 2017-го я и мечтала попасть на Олимпиаду, все, вот, поеду, отберусь. Но в следующем году... На чемпіонаті світу серед дорослих у Катарі Магучих буквально стрибнула вище голови – 2 метри і 4 сантиметри. У доробку – срібна медаль та новий особистий рекорд. А за підсумками 2019 року в юну зірку визнали кращою молодою легкоатлеткою світу. Мій тренер говорила, ну ти можеш, ти 2.02, вон як взяла, красиво, чисто. Така, да, можу. І от з третьої попитки, коли я взяла 2.04, таке все. Така, вау, я взяла. Ну і все, і на цьому ми вирішили закінчити, тому що все-таки емоціонально, ще молода спортсменка емоціонально вже вихліснула свої емоції. Тепер нова сходинка – звання заслуженої майстерки спорту України. Ярослава каже, для неї це виклик. Це дуже багато для мене, значить, що 18 років я отримала заслужений майстер спорту. І для мене це якась ступінь ще вище, мабуть, і мотивація працювати і тренуватися, несмотря ні на що. Нині Ярослава навчається у Дніпровському вищому училищі фізичної культури та зізнається, на навчання залишається зовсім мало часу. Усе життя займає спорт. Її заповітна мрія – стати олімпійською чемпіонкою. Тож тримаємо кулаки. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».